Це Надія Верстає з Чорткова. Дівчинці 9 років. Вона одна із тих, хто озвучував цю книжку. Казку писала разом з письменницею Іриною Мацько і озвучували учасники проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Це 8 дітей з Тернопільщини із вадами зору. Я її озвучувала про Соломійку. Ще був такий містер Кіт. Дівчинка сьогодні отримала у подарунок цей примірник. Каже, читатиме вдома. Показує, що уміє читати шрифтом Брайля. Ранок був навдивовижу сонячний. В озвученні книжки Надії допомагала мати. Нас запросили, ми приїхали в студію, і ми навчили на пам'ять кілька там реплік цієї собачки, і плюс ще ми озвучили частину автора. Це ще одна учасниця проєкту «Історії тих, хто бачить серцем» – восьмирічна Ірина Лупійчук із Великих Гаїв Тернопільського району. Дівчинка розповідає, як озвучувала казку. Мама мені казала слова, а я просто повторяла за нею. Там йшлося про те, як Соломійка врятувала всіх, і мисливець став хорошим. Я би хотіла ще озвучувати такі книжки, мені дуже сподобались. Соломійка в країні байдужості – книжка про те, чому байдужість – це погано, каже Ірина Мацько. За її словами, головна героїня разом з котом ідуть рятувати світ від байдужості. Казку писала торік. Книжка без ілюстрацій, лише текст шрифтом Брайля. Видали її безкоштовно у Луцьку. Письменниця розповідає, кожна дитина, яка брала участь у створенні видання, отримає примірник. Ще одна книжка для людей із вадами зору, яку репрезентувала Ірина Мацько – «Вузлик казок». Її видали у Харкові. До видання увійшли 4 книжки Ірини Мацько. Це пригоди дубового листочка, голочка і подушечка, «Медовий сухарик» і «Тік-так». Ініціатором був Володимир Вакуленко, письменник з Харкова, який зініціював вихід у світ таких книг шрифтом Брайля українських письменників. І моя книжка була, моя збірка була першою в тому проєкті, який він ініціював. Я надіслала казки, і вже там реалізовувався цей проєкт. Ця книжка, чим така цікава, те, що тут є і шрифт Брайля, і є шрифт звичайний. І крім того, тут ще є ілюстрації. Вони теж протиснуті тут, і їх можна відчути. Директорка централізованої бібліотечної системи Світлана Козелко розповідає, що по одному примірнику цих книг знаходитимуться у бібліотеці номер 8 для дорослих на вулиці Лепкого, 6. Тому що поблизу неї проживає багато людей з вадами зору, і у цій бібліотеці є необхідні умови для людей з інвалідністю. Олег Войтович, голова правління обласної організації УТОС, каже, в області зареєстровано 1093 людей з вадами зору і незрячих, 4-та частина із них – діти. Нам такої літератури не вистачає. Шрифтом Брайля дуже не вистачає. Ну, тоді різні причини. По-перше, їх мало друкують, і вони дороговартісні. По-друге, тепер є цифрові носії інформації, вони ж набагато зручніші і простіші, але вони не замінять самої книги. То, що з'явилися сьогодні дві книги, це дуже добре для дітей. Це, по-перше, ми треба вчити дитину поваги до книжки. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.